Купив третю дитину, аби перетнути державний кордон. Ну, це, як на мене, вже просто занадто. В пункті пропуску Шигіні на Львівщині 43-річний українець показав свідоцтво народження трьох дітей як підставу для виїзду з України. Знаємо, що така можливість ніби поки є. Прикордонники встановили, що свідоцтво про народження 5-річного хлопчика підроблене. І згодом чоловік зізнався, що купив його за $1000. Ну, не дитину, мається на увазі, а оце свідоцтво про дитину. Порушника прикордонники вже передали до поліції.